Все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Видатній поетесі сучасності Ліні Костенко сьогодні виповнюється 91. У радянські часи вона брала активну участь у дисидентському русі. Ліна Костенко – почесний професор Києво-Могилянської академії, почесний доктор Львівського та Чернівецького університетів. Ще у 2005 році відмовилася від звання Героя України і наголосила, що поетам для спілкування з людьми потрібно лише слово. Останніми роками Ліна Костенко майже не з'являється на публіці.